Ви дивитеся новини на Суспільному. В студії працюють Марія Лукей та Наталія Булеца. Вітаємо. 12 нових випадків коронавірусної інфекції зафіксували за добу на Закарпатті. Про це повідомила речниця ОДА Марина Коваль. Загалом в області на сьогодні 230 випадків захворювання на COVID-19. Найбільше хворих виявили у містах Ужгород та Мукачево. Жодного випадку захворювання наразі не зафіксували в одному районі області – Міжгірському. За весь період на Закарпатті померли 6 інфікованих, 22 одужали. В Україні за добу зафіксувало 578 нових випадків COVID-19. Загалом на сьогодні лабораторно підтверджено 7170 випадків інфікування. За весь період 187 людей із COVID-19 померли, одужали 504 пацієнтів. Олексія Петрова призначили новим головою Закарпатської ОДА. Сьогодні в облдержадміністрації його представив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Указ про призначення 22 квітня підписав президент України Володимир Зеленський. Повідомлення про це опубліковане на офіційному сайті глави держави. Олексій Петров – офіцер спецслужб, генерал-майор. 17 квітня був начальником управління СБУ в Кіровоградській області. До цього з 17 до 19 року працював керівником департаменту контррозвідки Служби безпеки України. Має юридичну освіту. Групу жителів Мукачівщини затримали працівники СБУ за вимагання грошей від місцевого мешканця та розбій. Про це сьогодні розповіла речниця Служби безпеки в області Ванда Мільо. За її словами, затримали підозрюваних учора. Серед них є ті, яких раніше судили за тяжкі злочини. Під вигаданими приводами зловмисники вимагали гроші у місцевих жителів. У випадку відмови вони погрожували їм фізичною розправою та пошкодженням приватного майна. Правоохоронці здокументували факт вимагання рекетирами від мешканця регіону понад 4,5 тисяч американських доларів. Правоохоронці затримали лідера угруповання у Мукачівському районі під час отримання чергової суми данини. В даний час вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру. Два адмінпротоколи за перебування на дитячих майданчиках склали правоохоронці в Ужгороді з початку карантину. Про це сказала речниця патрульної поліції на Закарпатті Мар'яна Лошак. Нагадую, 6 квітня в Україні заборонили відвідувати спортивні і дитячі майданчики до кінця карантину. Наші кореспонденти дізнавалися, як дотримуються цього ужгородці. Олена разом з дочкою прогулювалася на дитячому майданчику біля студентської набережної. Жінка пояснює, чому обрали саме це місце. На майданчик ми ходимо часто, але так, щоб не було багато дітей. Максимум одна дитина. Ми ходимо, якщо є хороша погода, два рази по три часа. Тому що я вважаю, що здоров'я дитини – то свіже повітря. І якщо у нас карантин, це не говорить про те, що ми маємо повністю закритися в хатах і сидіти. Тому що здоров'я – це нормальний, активний образ житті. Да, карантин обмежує кількість людей. І ми не ходимо в общественні міста. Ми тут живемо. А це дитячий майданчик на вулиці Заньковецькій. На час зйомки тут було четверо батьків і троє дітей. Спілкуватися з кореспондентами Суспільного вони не захотіли. Поруч знаходиться спортивний майданчик. Там була жінка із дитячим візком. Спілкуватися з нами також відмовилася. А це дитячий спортивний майданчик на вулиці Легоцького в Ужгороді. На час зйомки тут нікого не було. Дитячий майданчик у Бозовському парку під час нашого візиту також був порожній. Спочатку карантину патрульні поліцейські зареєстрували два адмінпротоколи за перебування разом з дітьми на майданчиках Ужгорода. У першому випадку це ще й без засобів особистого захисту, а в другому – без документів, що посвідчують особу. Шановні батьки, ми наголошуємо на необхідності та важливості дотримання тимчасових обмежень та відповідальності за їх порушення. Це питання не тільки адміністративної чи кримінальної відповідальності. Порушуючи їх, ви наражаєте в першу чергу своїх дітей. Сума штрафу становить від 17 тисяч гривень. За словами Мар'яни Лошак, патрулі надалі перевірятимуть дотримання ужгородцями розпорядження про заборону відвідувати дитячі та спортивні майданчики. Руслана Гостюк, Остап Попович. Новини на Суспільному. Ужгородські вчителі навчатимуть школярів у режимі відеоконференцій до кінця карантину. Про це сказала начальниця управління освіти міської ради Наталія Мухомедянова. Як відбуваються уроки і чи задають домашні завдання, Оксана Ушакова розкаже.
Семикласниця Вікторія дивиться онлайн-уроки з математики у режимі відеоконференції, який з'єднує дві точки на колі і проходить через центр кола. Можна побачити улюблену вчительку, своїх однокласників, ну, і ще можна займатися легко, а мінуси в тому, що інколи знає глючити і звук деколи поганий. Мама учениці Івана Фишко про дистанційне навчання на карантині каже так. Батьки зараз більше біля своїх дітей і приділяють більше часу, краще пізнають своїх дітей, особливо якщо це діти в підлітковому віці. А негативний момент – те, що задають багато домашніх завдань, і батьки, на відміну від учителів, не можуть пояснити даний матеріал своїм дітям. Під час онлайн-уроку з української мови Єгор Бриславець записує тему, вивчає різновиди сполучників. Хлопець користується безкоштовним додатком Zoom. Завдяки Zoom-конференціям я маю змогу спілкуватися з друзями та однокласниками під час самоізоляції. Вважаю перевагами дистанційного навчання можливість дитини включитися в навчальний процес, мати змогу чути пояснення вчителя та задавати питання, якщо дитина щось не зрозуміла. Недоліки цього процесу. Труднощі з самодисципліною учня. Дев'ятикласник Адріан Бреза дивиться урок з історії. Каже, не всі учні хочуть навчатися дистанційно. Деякі учні можуть просто там зробити вигляд, ніби вони слухають, та відключити відеокамеру і все. І робити там свої справи, грати відеоігри. Вчителька математики Анжела Маточко проводить урок в онлайн-режимі 40 хвилин. Плюс у дистанційному такій подачі матеріалу діти не перебивають в основному. Тут ось та тиша, про яку вчитель завжди мріє на уроці. У них мікрофони вимкнені, ну, колись у них вимкнені камери, да, і кожний по черзі вмикає мікрофон і тоді говорить, коли ти до нього звертаєшся. Із мінусів скажу зразу, що не всі діти долучаються до таких уроків. За словами вчительки, учні отримують домашні завдання. Готові роботи надсилають їй в електронному вигляді. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному. Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 17:00.